те люди, которые думают так же, как я, вот с ними мы и общаемся. Коли ви сказали свою позицію, вас що, не набрав ніхто, хто вас цілував, обіймав, з яким ви проводили час? Нет. На днях народження? Тим, які такі вже кончені, я мені з ним не о чому говорити. А вони кончені остаточно, чи вони прикидаються під час режиму Путіна? Є, мабуть, деякі, які помішались, але я думаю, що основна маса притворяється. Мосийчук плюс Лайма. У п'ятницю о 21:45 на 1+1 Україна.